Ось і настав суботній вечір. І я, Галина Щерба, і вся наша творча група щиро вітаємо вас у програмі «Арт-простір». І запрошуємо провести із нами найближчі півгодини. Я сподіваюся, обов'язково буде цікаво, тому що ми завжди вас знайомимо із неймовірними людьми творчих професій. Ось і сьогодні такі люди вже у нашій студії готуються до бесіди. А я поки що по філософству поміркую про те, що ми з вами дорослі. А от у нас у студії, і дорослі і забули свої дитячі забавки, а у нас у студії ті, хто не тільки їх не забули, а ті, для кого гра у ляльки визначила і професію, і спосіб життя. У нашій студії артисти Миколаївського обласного театру ляльок, і я вам їх представляю, як завжди, на кожного у нас візиточка. Вітаю вас! Добрий вечір у нашій студії. Рада бачити і хочу ближче познайомити вас із нашими глядачами. Отже, вітайте, Ганна Олійник. Ганна Олійник – актриса театру «Ляльок». На сцені близько 15 років. Закінчила Луганську державну академію культури і мистецтв за спеціальністю актор театру «Ляльок». Виховує сина, любить господарювати, смачно готувати, а також вишивати і плести. Хобі – рукоділля. Гасло у житті – добро врятує світ. Я продовжую знайомити вас із гостями нашої студії. Представляю вам Валерія Байло. Валерій Байло – актор театру «Ляльок». 34 роки. Освіта – Київський національний університет кіно і телебачення імені Карпенка Карого. У театрі з 2005 року. Автолюбитель і турботливий татусь. Вважає, що немає проблем, є ситуації. А з кожної ситуації є вихід. І ще одна усміхнена юна особа чарівна – це у нас Марина Мажній. Марина Мажній навчається у Харківському державному театральному інституті на акторському факультеті і вже 2 роки працює у театрі. Любить співати, танцювати. Дитячу мрію стати актрисою допомогло втілити в життя гасло «Ніколи не здавайся». Ось такі творчі, талановиті гості зібралися зараз у нашій студії, а ми будемо знайомитися ближче з ними. І саме з цієї хвилини мені б хотілося, щоб ви представили і інших гостей нашої програми. Вони не менш чарівні, не менш усміхнені, я думаю, не менш талановиті. Ганно, хто з вами прийшов сьогодні? Зі мною прийшла моя Золушка. Ну, Золушка та, яка в тому наряді, в якому вона піде вже на бал. Золушка із спектакля «Золушка», верхова куколка моя. От. Одна із найлюбіших моїх ролей. Дівчинка виросла, а улюблена лялечка залишилася. Да, ви знаєте, наверное, я сейчас скажу банальные вещи, но, наверное, любая девочка, которая в детстве мечтает быть актрисой, мечтает о такой роли, как Золушка. Так ведь, Марина, да? Ну и вот мне посчастливилось. У меня есть такая работа, да еще и работа с замечательным, талантливейшим режиссером Михаилом Урицким, который непосредственно поставил этот спектакль. Це зараз, Аню, була підколка, правда? Ні. Найулюбленіша лялечка-попелюшка, а ось у нас у Маринки не попелюшка. А мені Чіпаліна. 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 Це теж моя любима роль. І вона перша взагалі в театрі кукол. Ну, це такий дуже веселий, інтересний мальчик. Він такий своєобразний революціонер. Он всем помогает, за всех заступается, такой борец за справедливость. И мне очень он нравится и импонирует. Вот. Валерій тихенько сидить, але ми знаємо, що саме він найбалакучіший у цій компанії. І він тихенько причаївся разом із своїм персонажем. І лялечку заховав, але ми її знайдемо. І вже знайшли. Так, хто це такий? Це лялька. Такий поважний. Це князь з вистави «Ханума», яку поставив режисер Вахтанг Арчілович Хаїдзе. Дуже цікава вистава для дорослих. От я певен, що майже 70% миколаївців вже побували на нашій виставі і оцінили
цю роботу, цю виставу. І не один раз. І не один раз. Деякі глядачі, ми навіть помічаємо, що приходять по 7 раз, от скільки йде вистава, скільки вони приходять. І їм байдуже дуже. Ну, я не буду втомлюватися казати, що кожна вистава, вона по-своєму різна кожного разу. Тому що це не кіно. Кожного разу актор може зіграти по-різному. По-різному може лялька себе повести. Бувають деякі моменти, що навіть собі дивуєшся, як воно так могло вийти. Тому ця роль дуже цікава, ця лялька цікава. І, ну, та й вистава не гірша. От, дуже гарна вистава. Тому ось така мені здається, що маріонетка. Ваші ляльки схожі на своїх господарів. Їх з вас ліпили? Як народжується лялька? Вона знає, кому вона дістанеться? Ви іноді знаєте, так, мабуть, іноді ні. Як піде? Іноді, да, так іменно і відбувається. Наші бутафори, наші художники, які непосередньо роблять спектакль у нас в театрі, якщо наші художники, я маю в виду, вони ліплять вот со своїх актерів, куколки роблять. Ну, ці ляльки наче з вас писали. Ну, вот моя Золушка, вона скорее похожа на другую актрису, которая также работает этой куколкой, Снежана Бойчук. Но вот это ее копия, мне кажется. Але Чиполіно, ну, мені Чиполіно здається, так що сложилось, тут... что этот спектакль был поставлен еще до моего прихода в театр. Я работаю в театре только 2 года, а спектакль был поставлен на несколько лет раньше. Соответственно, эта кукла точно не с меня лепилась, но... Але вона чекала. Да, она меня ждала. Это очень интересная история была, связанная с моим попаданием в театр и вообще... І просто ця кукла перша, і вона самая любима. Вот, ну, я думаю, так, що якраз зараз час розповідати історії, тому що, звичайно, хочеться дізнатися, яку роль ваша професія зіграла, власне, у вашому особистому житті, у вашому професійному житті і у вашому характері. Ваша історія, Марина. Ну, история проста. С детства многие мечтают о какой-то профессии. Кто-то любит петь, кто-то любит танцевать. У меня так сложилось, что я очень разными вещами занималась. Сначала рисовала, потом рукоделием занималась, там из бисера плела много. А потом как-то так сложилось, уже повзрослела, когда-то пришла в более сознательном возрасте в наш театр кукол, увидела спектакль, помнится, «Золотой цыпленок», который сейчас не идет, к сожалению, в нашем театре. Я просто влюбилась в этих актеров, в этих кукол, я не понимала. Я смотрела, уже будучи, ну, мне там было лет 10-11, я смотрела и думала, господи, как они это делают, как это куклы так, ну, я просто влюбилась в театр кукол і поняла, що вот только так надо жити. Цікава історія. Так, з дитинства принесла любов, яку втілила у своїй професії. Да. А як у вас було? Я мечтала бути актрисою ще з 6 лет. Спасибо мамі, вона підтримувала цю мою мечту, хоча многие говорили, да, что это за профессия. Тетя говорила, иди в архитекторы, бабушка говорила, иди в бухгалтера, но я как бы... Ну, ви зараз дослухалися, зараз дослухалися бабусю? Нет, от зараз. Нет, театр кукол – это моя жизнь, это нельзя назвать работой. Я не прихожу домой и забываю о своей работе. Это, ну, это все. Это и семья, и работа, и отдых. Все заключено в этой профессии. А перша роль яка саме була? Моя перша роль. І коли саме? Вже у театрі чи ще раніше? В 2003-му. Роль «Золотого цыпленка», про которую говорила как раз Марина. Первая роль в этом театре. Это одна из моих самых любимых ролей, потому что я там еще и познакомилась
замечательным режиссером, замечательными людьми, которые меня вводили в этот спектакль. Александр Антонович Бычков и Нелли Полянская, которые привили мне любовь вообще вот к этому кукольному искусству, к театру кукол, к людям, к детям. Ну, большая благодарность им. Я не знаю, где бы я сейчас была, вот если бы не Александр Антонович. Может быть, я бы ушла в театр драмы, не знаю. Ну, ну бухгалтерию точно нет, не пишу. Нет, точно нет. Валерію, а яка стезя на вас чекала? Мені здається, князь або заснув, або він дуже уважно слухає. Але просто він уважно слухає, давайте так будемо вважати, тому що лялька дійсно важка і постійно її тримати на витягнуту руку мені важко. Як би там не було, яка б вона не була гарна ця лялька. От, в театр я потрапив... Чому? От, чому ви обрали саме таку професію? Ви знаєте, це все було несподівано. Я навіть можу вам розкрити секрет. Сидить ось поруч зі мною Ганна Олійник, яка привела мене в цей театр. Я не знав, що буду актором. Я тоді працював, ну, не будемо згадувати, де я працював. Я працював в охороні, Державній службі охорони. От, але... Мені це все не, ну, набридло. Перша моя освіта була... Оці всі несерйозні речі. Так, да, це несерйозні речі. От, привела мене Ганна до театру. От, перша моя роль була це далматінець на новорічному ранку. Дуже цікава і смішна роль. І ви зрозуміли, що оце воно. Ні, ви знаєте, я повністю з Анею погоджуюсь. Погоджуюсь в тому, що її привели нам цю любов. Це Олександр Антонович Бичков, Нелі Полянський і наші майстри нашого театру. От. Я дуже вдячний цим людям, дуже вдячний. Тому що так, як і Аня, я не знав би, ну, я не знав, що я там закохаюся в цю професію. Вже працюю 12-й рік і мені це подобається. От Олександру Антоновичу я хочу сказати велике подякую. От, велике, велике спасибі за те, що він мене багато чому навчив. І якраз показав мені, як треба ляльку любити, і лялька любить тебе. А в дитинстві ви гралися ляльками? Чесно кажучи, ні. Я в дитинстві виступав, я співав. Перша моя освіта – це ну, я диригент от, аматорського колективу. От, я більше співав, ніж грався ляльками. І навіть іноді мати мене зараз спіткали тим, що, ну що, казав, що ніколи не граюся ляльками, ось тримай, граюся ще й з дітьми. Оце так Бог наказав. Це, ну, я б не сказав би, що це наказав Бог, може, знаєте, подарував мені таку можливість працювати з ляльками і показувати вистави дітям. Це мені більше всього подобається, показувати вистави дітям, тому що коли ти зустрічаєшся поглядом, з дітьми, ти отримуєш масу неймовірної енергії дитячої, світлої, чистої, і тобі хочеться більше, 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 більше працювати. У вас дуже вимогливий глядач. Мені здається, дітей з дітьми найважче працювати. Найважче. Їх не обдуриш, вони не дадуть поблажку, якщо дорослий може зрозуміти, що ось завжди цей актор добре виступає, а от сьогодні може в нього голова болить, чи щось вдома трапилося. З дітьми таке не проходить, правда? Ні. Як вам миколаївський дід, як миколаївський глядач? Вихований? Миколаївський йому, глядач дуже гарний. Як сприймає вистави? Я знаю, як він сприймає. Я питаю це для того, щоб, ну, так потрібно. Я знаю, тому що і я ходила в театр «Ляльок», і моя дитина, і, мабуть, і внуки будуть ходити, коли вони там будуть. Обов'язково я їх особисто приведу. Але от як ви дивитеся, от коли ви дивитеся зі сцени, очима своїми, очима своїх героїв, кого ви бачите? Якого глядача? Ви знаєте, у нас замечательні дітки. Которым выходишь и забываешь о головной боли, о зубной боли, о своих неприятностях домашних. Бывает такое, да? Просто да, вот и все. Ты уже окутан их любовью, ну, потому что у каждого ребенка есть уже свой любимый актер на сцене театра. Ну, и все, ты вся им отдаешься. Поэтому замечательные, замечательные детки. Коли актор працює з температурою під 40, він цього не помічає. Коли вже виходить на глядача,
то починаєш відчувати, що у тебе температура тільки після того, як закінчив виставу. А мами такі потім думають, а де дитина заразилася? Можливо, але у нас нема такого тісного контакту. У вас в театрі така атмосфера, що ніякі мікроби в такій творчій атмосфері не виживають, так? Ну, так. Атмосфера творчості, атмосфера натхнення. Яка, до речі, атмосфера? Знаєте, атмосфера різна. І тепла, і холодна. От. Але вона жива, ця атмосфера. Це дуже якраз добре, коли вона жива. Тому що якщо було постійно тепло, було б жарко. А як складаються у вас стосунки із своїми персонажами? Вони відразу складаються у дружні? Чи потрібно ще налагодити їх, попрацювати на встановлення контакту? Бывает по-разному. Вот у меня, например, с Чиполлино быстро контакт нашелся, а вот у меня есть еще один персонаж из украинской сказки «Поросятко Чок». И с этой куклой, она тростевая, вот по механике похожая на Анечкину Золушку. И она мне, когда я ее первый раз в руки взяла, она мне казалась очень тяжелой. Потому что, ну вот, не находился еще вот тот контакт, который хотелось бы найти сразу. Ну, сразу все не получается, поэтому бывало по-разному. И мы с ним в конце концов подружились, и сейчас с удовольствием работаем с Чоком. Весело. Главное – полюбить своего героя. Да. Если ты его полюбил, то ты очень быстро с ним подружишься. Валерия, а вы відразу з усіма дружите? Ні, поступово. Поступово, як і в житті. Коли хочеш поспілкуватися з людиною, тобі треба знайти з нею контакт. Так і з лялькою. Якщо тобі треба з нею працювати, тобі потрібно її спочатку вивчити, подивитися, трішки позайматися з нею, поробити, як вона ходить, як вона рухається, механіку подивитися. Ну, звичайно, репетиції допомагають швидше налагодити цей контакт. От. А якщо подобається роль, то, звичайно, і лялька одразу тобі стає до душі, і ти швидше нею працюєш. Швидше переносиш свої емоції на ляльку. А взагалі ваші герої схожі на вас, на їхніх господарів? Схожі характером, темпераментом? Я вже не говорю про зовнішність. Ну, мы же в каждого своего героя вкладываем частичку себя, идем от себя, поэтому, я думаю, каждый герой похож на нас. А протиріччя не буває? Не буває такого, що потрібно зіграти там якогось героя не дуже позитивного, але актор-то взагалі він класний, конечно, класна буває, людина. Ну, конечно, буває, какую-то черту характеру ми все равно свою віддаємо. А тут же потрібно грати. Можна будь-яку рису характеру розвинути до найнеймовірного. До речі, які ролі найнесподіваніші вам довелося в житті грати? Актори щасливі люди, їм можна прожити декілька життів, декілька історій, побувати в різних ролях, вибрати собі найкращу, найбільш сприйнятливу для життя. От найнеймовірніше, яка? Ну, у мене так сложилось, от на відкриття сезону у нас була прем'єра «Бременські музиканти», спектакль. И в этом спектакле так сложилось, что я играю кота. Ну, это один из моих самых любимых персонажей. Я вообще в детстве очень любила этот мультик, все эти песни знала, ну, как многие дети. И так сложилось, что ситуация интересная возникла. Режиссер когда-то, ну, в шуточной форме сказал мне, ну, вот было бы классно, если бы кто-то из актеров, какой-то персонаж бы ездил на моноцикле. Ну, это цирковой одноколесный велосипед. Я говорю, а давайте, я буду. И в конечном итоге я тренировалась, ходила в цирковую студию «Орликин», занималась, научилась ездить на моноцикле, и вот мы с котом ездим на моноцикле в спектакле «Бременские музыканты». Ничего себе, оце прагнення до перемоги, так? Це заслуговує на повагу і такий прояв сильного характеру. Це вчинок. Никогда не сдаваться. Це круто. Скільки довелося навчатися?
Ну, это на самом деле очень тяжело. Ну, смотришь и думаешь, как это люди делают, как это люди делают. А потом садишься... Сідаєш і їдеш. А що да, робити? Ну, тяжело, очень тяжело. Равновесие тяжело держать. Ще тяжело. Лялька. Ще і кукла. Ну, там... полегче, потому что кукла как бы у нас по системе, она застегивалась сзади, и ты только ручки, ну то есть на шее одевается и сзади застегивается, а ты только ручками работаешь. Ну то есть кукла это твое тело, собственно говоря. Оно как бы проще было, но тяжелый. Вообще цирковое это очень тяжело. Люди с младенчества там... ростуть на манеже, а тут діти... внезапно в 22 года сісти на моноцикл. Але діти були в захваті. Да. Я думаю, що в кожного... Вообще, це дуже яркий спектакль. В кожного артиста всі вистави у театрі «Ляльок» дуже круті, дуже яскраві. А я повертаюся до інших історій, до наших гостей. Бо в кожного артиста, мабуть, є такий момент, коли потрібно здолати себе, і зробити те, що ще ніколи не робив. От нашій Марині довелося навчитися на моноциклі. У вас які неймовірні ролі були? Важко сказати. Ну, от князя зіграти, подумаєш, що там? Ну, я вам відкрию таємницю. Я не повинен був грати цю роль. У мене, я готувався на іншу роль. У мене була роль Тімоте теж цієї вистави. Але якось так склалося, що режисеру захотілося, щоб я попрацював саме князем. От, роль йшла не одразу, дуже важко мені це далося. Можливо, і зараз я в деяких виставах себе переборюю, але ну, важкенька роль, тому що я був до неї не готовий. Знаєте, це якраз той момент, коли потрібно, як ви кажете, пристосуватися до ляльки, так, полюбити її, і лялька полюбить тебе. От якраз цей момент, мабуть, і був у мене, що я не був готовий, і з неї поступово-поступово йшли до цілі. Аня, ну я зрозуміла, що ваша улюблена лялька – це попелюшка. А от якісь такі важкі або несподівані ролі були? Ну, я скажу, що у мене в основному героїні. Всі принцеси, золушки, снігурочки. И я очень жду, хочу, чтобы меня услышали режиссеры, наша Виктория Петровна. Я так хочу роль Бабы-Яги. Трошки выйти из запропонованного да, образу. Да. Выйти из зоны комфорта, как кажут. Да, очень. Якою будет ваша Баба-Яга? Какой мне скажет режиссер? Такая и будет. Ось так, слухняна дівчинка, як попелюшка, ні, мені здається... Треба вже продумати образ і з образом прийти до режисера, запропонувати. Очень хочеться характерної ролі. Такі от злі, там, де я не буду добра, красива принцеса, а де я буду хитра. Злая, коварная. Злая, коварная, кікімора какая-то, баба-яга. Очень жду от таких ролей. Роль на излом. Ось так. Ну, а... Багато ще ролей таких незіграних. У Ані є така незіграна мрія. А у вас є таке, що, щось таке, про що мрієте, про що навіть режисер не здогадується, а я зараз дізнаюся? Ну, є. Є бажання зіграти гарні такі теж ролі, які тебе ламають як актора і виводять з тої заштампованості. Знаєте, як це постійно граєш добрих, уже все це... Одна каша надоїдає. Треба, хочеться щось такого, що тебе геть змінить. Змінить як людину, виведе всі твої потаємні ці бажання, щоб хоч раз там десь це ну, виплеснути, так? Показати, що ти можеш зіграти будь-що. От. Є у мене бажання. Я сподіваюся, що Вікторія Петровна Терещенко знає про це бажання, я вже з нею коли спілкувався, як і Аня, хочу... Бабу-Ягу? Ні, не Бабу-Ягу, я грав роль Кащея, грав злу роль, але хочеться ще щось важкіше, знаєте, щоб було дуже важко до цього прийти, щоб було цікавіше. Тому що ролі якось мені даються деякі легко, а хочеться щось такого, щоб перебороти себе. Ну, треба...
подумати, придумати і запропонувати. Знаю, Вікторія Петровна знає. Знаєте, що я хочу зараз, щоб ви трохи розказали нашим глядачам про ляльки. Тому що кожна, от трошечки я з вами поспілкувалася і вже бачу, ми звикли, що лялька – це лялька, а у вас вони різні за способом дії, наскільки я можу зрозуміти, так? І ось ще Марина розказувала, що лялька вже в самому костюмі. От які бувають ляльки? Різні, їх багато видів. Дуже. Ну, от, наприклад, Чіпеліно – це яка лялька? Чіпеліно – это планшетная выводная кукла. То есть это кукла, которая ходит по поверхности, по планшету, так сказать. Ну вот, вот такой вон. Он обычно... Актер приховывается за ширмой, так? Нет, а актера видно, актера видно, просто кукла работает или на столе, или там вот в спектакле у нас Чиполинка садится на корзинку и поет песенку. Вот. Так, бывают люди, которые, ну вот бывают куклы, которые два актера работают одной куклой, ну вот в этой системе. Валерий, у вас яка лялька? У мене лялька, у мене маріонетка. От. От. І це... вона рухається, вона досить вона рухається. Незручна, так? Потрібно руку на вас їде втримати. Зручна, зручна вона тоді, коли ти працюєш нею стоячи. Так? Ну, наприклад, якщо я трішки, ну, якщо оператор візьме ляльку тільки, так? То актор сам по собі, він вже стає неважливим в цей момент, тому що вся увага йде на ляльку, на маріонетку. Як вона рухається, як вона пропонує випити, чи ще якісь дії, чи вона ходить. Привіт. Доброго дня. Випити келих. Дякую. Зігрітися. Дякую. В березні місяці. Головне, щоб ніці не запутались. Так, да, це головне. Це дуже головне. Це... Тому, це що... важливо, і цьому треба навчатися. Ой, так. І підлаштуватися, так? І про це пам'ятати під час цієї вистави. А от попелюшка, вона легка? Ну, вони є різні. Ну, непосередственно вот эта моя Золушка, достаточно легка куколка. Это гапитно-тростевая кукла, трости вот на ручках и гапит. Вот за что мы держим. Ну, у меня работает здесь и шейка. Мне повезло с этой куколкой. Здесь и шейка хорошо работает, и глазки закрываются. Есть куколки, где и ротик открывается. Всі секрети розказали, про них, мабуть, можна розказувати довго і про кожну окремо, але в нас не так багато часу, а хочеться завершити на урочистій такій ноті, тому що ми з вами зустрічаємося між двома вашими професійними святами, між Днем лялькаря, який відзначають 21 березня, і 27-го відзначається День театру, Всесвітній день театру. Тож я хочу привітати вас із вашим святом, побажати натхнення, здоров'я, любові до своїх персонажів і їхньої вдячності для вас. І, звичайно, знаю, що актори завжди до своїх свят, до своїх днів народження, до своїх професійних свят готують подарунок, в першу чергу, глядачеві. Який подарунок чекає на вашого глядача? Ну, це 27 числа, так, 27 березня, на День театру, у нас буде прем'єра «Декамерон» – вистава для дорослих. Ну, це дуже цікава вистава. Це ще один вид мистецтва театру ляльок, про який можна також дуже довго окремо говорити. І вистава «Декамерон» вже була у репертуарі театру, але так, це відновлена на скільки? На 80, на 90%? Ну, десь на 80% вона відновлена. Вона, чим вона особлива? Крім того, що вона для дорослих. Як ляльки можуть грати для дорослих, і ще й таку складну, мені здається, виставу непросту, як «Декамерон». Той, хто читав, той знає, в чому там особливість. Ну, так, так. Вона насправді для дорослих. От, ну, як вам сказати? Ну, сама вистава побудована дуже цікаво, тому що режисер, задумка режисера була це зробити виставу відкритою. Вона проводиться, ця вистава, як зйомки кінофільму. Тобто там є режисер, там є продюсер, це дві ролі. От, повністю відкритий прийом. Тобто немає куліс, немає
чогось такого прихованого, все відкрито, це софіти, це світло, рух декорацій, дуже гарні декорації, Зайцев, художник декорації. Коротше, буде щось неймовірне, буде феєрично, буде цікаво. І я хочу побажати нашим глядачам, щоб усім бажаючим вистачило квиточків, тому що ми ходимо, просимо, дайте квиточки, а вистава є, а квиточків вже немає. Люди добрі, артисти, ляльки, я вам бажаю вдалої прем'єри, я вам бажаю отримати неймовірну насолоду від вистав і від глядачів, здоров'я і нових ролей, щоб ваші мрії втілилися у життя. Дякую вам за те, що ви завітали. Дякую вам за те, що запросили. І ще раз вітаю з професійними святами і завершуємо на цій урочистій ноті нашу програму. І цей вечір я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.